Горезвісне львівське сміття вже на Прикарпатті. За останні тижні зафіксовано 5 випадків незаконного ввезення відходів в Івано-Франківську область. Його знайшли на Тлумаччині, на Двірнянщині, поблизу Галича, Хриплина, а сьогодні ще й в селі Микитинці, поблизу заводу «Пресмаш». Тему досліджувала наша журналістка Ірина Сесак. За зачиненою брамою та залізною колодкою підприємство, на якому, кажуть, зберігається львівське сміття. Побачити, чи насправді воно там є, нам не вдалося, оскільки цей об'єкт – приватна власність, тому нас на територію не пустили. 21 червня 2017 року вечором, десь в годині 10-й ночі, було завезено орієнтовно 3 фури, 4 сміття в приватний цех. Сміття за оглядом оглядав в тому числі і я, і активісти села, і депутатський корпус. Дійсно, сміття було завезено з Львова, якби тому, що знайшли чеки, знайшли зошити з львівських шкіл. З метою вирішити вже наявні проблеми та запобігти подальшому несанкціонованому ввезенню сміття на територію Івано-Франківської області, голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук скликав термінову нараду. За його словами, львівська ОДА про ці відходи нічого не знає. У мене тільки що відбувалася розмова з головою держадміністрації Львівської області Синюткою Олегом Михайловичем. Обласна державна адміністрація не має жодного відношення, ні з ким це не узгоджувалось до цих випадків. Так як сміття було завезено на територію Прикарпаття незаконно, для осіб, які це вчинили, передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність. Посадовці побоюються, що такі випадки продовжаться. Тому в Головному управлінні Національної поліції вже віддали доручення організувати пости, де перевірятимуть вантажівки. Мною підписано доручення, організовано пости на в'їздах з Львівської та Тернопільської областей. Відповідно до пункту 3 статті 35 ми будемо зупиняти ці транспортні засоби, перевіряти їх в міст. До перевірки великогабаритних транспортних засобів планують долучити також місцеву владу та громадськість. Ми організували між кожним райвідділом по території обслуговування діалог. Ми в онлайн-режимі спілкуємося, що пішла така-то фура, такий-то номер, через стільки-то буде проїжджати вашу територію. Вони під'їжджають туди, групу реагування патрульної поліції оглядають, чи не порушена там пломбація і так далі, тобто чи не відбулось вивантаження. Таким чином звужуємо коло пошуку у разі, якщо фура, наприклад, на наступному населеному пункті виявиться порожньою. Відповідно, у нас вже є зона пошуку. Голова облдержадміністрації доручив підлеглим створити групу, яка займатиметься розробкою заходів щодо попередження подальшого везення сміття з Львівщини. Також він наголосив, що всі винні у скоєному нестимуть відповідальність. Людина-підприємець, який вчинив дані дії, повинен бути наказаний по всій строгості закону. Незнання не звільняє нікого від відповідальності.